У ролику детально обговоримо ФОП на третій групі. Причому будемо говорити про всі ставки податку – 2%, 3% з ПДВ та 5%. Будемо говорити про те, чим можна займатися, коли треба касовий апарат та які взагалі є практичні нюанси станом на сьогодні. Обов'язково додивляйтесь ролик до кінця, впевнений, буде корисно як для новачків, так і для тих, хто вже з досвідом. І, до речі, ближче до кінця відео обов'язково розповім, як платити податок не з обороту, а з гонорару. Привіт, мене звати Богдан Янків, я та моя команда із 8 професіоналів надає юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами, контакти для звернення до мене за платними послугами і є на відео. Умови роботи ФОПа на третій групі визначені статтею 291.4 Податкового кодексу України. У ній зазначено, що ФОП на третій групі може працювати як самостійно, так і з необмеженою кількістю найманих працівників. Також ФОП на третій групі може надавати як товари, так і послуги будь-яким контрагентам, тобто і державним органам, і ОСББ, в тому числі контрагентам за кордоном. Ліміт річного грошового обороту ФОП дорівнює 1167 мінімальних заробітних плат, і на сьогодні це є 7 мільйонів 818 тисяч 900 гривень за рік. До речі, також зауважу, що ФОП на третій групі може бути і юридична особа. Це не обов'язково має бути ФОП. А от першої і другої групи може бути тільки ФОП. Юридична особа першу-другу групу обирати не може, та як казав це у своїх попередніх відео. В принципі, ФОП на третій групі може здійснювати майже будь-які види діяльності і майже з будь-якими контрагентами, але, звичайно, є певні обмеження. ФОП на третій групі та й взагалі на спрощеній системі оподаткування не може займатися організацією концертів, не може бути банком, кредитною спілкою чи ломбардом. Також заборонено здійснювати технічні дослідження та експерименти і випробування, заборонено продавати антикварні вироби, бути поштовим оператором, а також не можна займатися обміном іноземних валют. Кому взагалі підходить третя група ФОПа? В більшій мірі вона більше підходить для послуг, ніж для товарів. Зазвичай саме такі підприємства, як я зараз назву, обирають третю групу. Це досить популярно серед креативної індустрії, маркетологи, айтішники, блогери чи інші якісь контент-креатори. Підходить для тих, хто займається послугами перевезення чи, наприклад, здає нерухомість в оренду, або, наприклад, робить ремонти, або надає будь-які інші послуги, які надаються підприємствам, установам, організаціям, в принципі, будь-кому, в тому числі і за кордоном. Саме для цих людей найкраще третя група ФОП. Також кожного року поспіль в нас вже ходять слухи про те, що третю групу ФОП мають скасувати, або обмежити кількість видів діяльності, або обмежити то, з ким третя група зможе працювати. Ну, ці слухи вже ходять багато років, на моїй пам'яті вже, напевно, років останніх так три точно, але це поки що не стається, і я не думаю, що найближчим часом станеться, а це означає, що спокійно можна поки що, принаймні, планувати свою роботу на третій групі на найближчий рік-півтора так точно. Якщо ви зрозуміли, що ваша діяльність може бути на третій групі ФОП, її треба технічно зареєструвати. Третя група ФОП у процесі реєстрації насправді найпростіша. Ви її можете зареєструвати взагалі з наступного дня після подання заявки. Чекати першого числа місяця чи першого числа кварталу абсолютно не потрібно. Її дають одразу. Наприклад, якщо ви подалися 12 числа на реєстрацію і 13 числа вас вже зареєстрували, це вже означає, що з 13 числа ви вже можете відкрити її рахунок в банку і отримувати платежі і оподатковувати свої доходи як ФОП на третій групі. У вас взагалі не буде періоду в такому випадку перебування на загальній системі оподаткування, як це може бути в першій чи в другій групі. Окей, ви зареєструвалися, а далі ключове питання – як стартувати свою роботу, як це можна організувати? Вам доступні будь-які способи розрахунків. Це можуть бути як готівкові, так і безготівкові способи оплати на банківський рахунок. Причому, якщо говорити про банківські рахунки, ви можете відкрити їх необмежену кількість. І навіть деколи це робити корисно, якщо у вас великий оборот, краще не класти всі яйця в одну корзину, а відповідно розкласти свій грошовий потік на декілька банків. Це буде безпечніше з точки зору зберігання грошей, та й безпечніше з точки зору фінансового моніторингу та додаткового контролю. Крім того, до банківського рахунку, звичайно, що ви можете підключати різні платіжні сервіси, портмоне, LeakPay, в тому числі закордонні платіжні сервіси типу Payoneer. І ви можете мати рахунок як в гривні, так і в валюті – долар, євро, фунт, злоти і тому інші валютні рахунки. Як ви вже, в принципі, догадуєтесь, ФОП без проблем може отримувати платежі з-за кордону. В тому числі, як я вже згадував, через сервіс типу Payoneer чи будь-які інші аналоги до цього сервісу. Крім того, без проблем приходять оплати і від Google AdSense. Ну, звичайно, ви маєте право отримати платежі від клієнта готівкою, але тут вже є певні нюанси роботи з касовим апаратом, певні воєнні пільги. Про це ми трішки детальніше поговоримо далі у цьому ж відео. На весь свій дохід ФОП на третій групі зобов'язаний вести облік доходів, який, в принципі, ведеться в вільній формі. Це може бути просто виписка з банку, це може бути Excel-табличка, або це може бути просто паперовий листочок, який ви ведете в себе
себе в зошиті чи в тому подібних речах. Головне за кожен місяць мати підсумок свого доходу. Не поденно, не потижнево, а просто результат доходу за місяць, причому не доходу і витрат, а лише доходу. До речі, досить зручно вести облік доходів ФОПа у нашій шпаргалці ФОП. Це не просто книга обліку доходів ФОП, а також це можливість отримати корисну консолідовану інформацію в одному буклетику. Ви його можете завантажити в описі до відео «Шпаргалка ФОП». Зверну увагу, що ФОП може робити тільки саме грошові розрахунки. Проводити бартер, взаємозалік, обмін, подарункові сертифікати – все це заборонено. А якщо ви це будете робити документально і вас виявлять, то вас позбавлять спрощених систем оподаткування, перекинуть на загальну систему оподаткування зі всіма податковими наслідками, тобто потрібно буде платити не 5%, а 41,5% податку. Мушу обов'язково згадати про ФОП, який працює з ПДВ, це 3% єдиного податку плюс ПДВ. В більшій мірі цю ставку на практиці обирають два типи підприємців. Це ті, хто займається якимись перевезеннями, оскільки в них клієнти вимагають, щоб вони були з ПДВ, а також ті, хто імпортують товар за кордоном, тобто платять ПДВ на митниці, а потім хочуть цей ПДВ компенсувати. Для того корисно реєструватися платником ПДВ. Суть ПДВ полягає в тому, що коли ви продаєте щось, ви зобов'язані заплатити ПДВ, в основному ставка 20%, але коли ви витрачаєте і робите оплати на користь інших платників ПДВ, то вам це ПДВ компенсується, таким чином можна виходити в нуль. До речі, також хочу звернути увагу, що якщо ви стаєте платником на 3% і платите ПДВ, ви не можете вести облік доходів у довільній формі, так як я це говорив раніше, а вам треба вести облік доходів на підставі спеціальної форми, яка затверджена Міністерством фінансів, ви її зараз бачите на екрані, і там ведеться не тільки облік доходів, але й також ваших витрат. Це тільки для платників ПДВ. Більшість ФОПів на третій групі насправді надає послуги. Тому ми зараз трішки детальніше про це обговоримо, бо для товарів більш актуальна друга група, і я якраз для роботи з товарами розповідав у відео про ФОП на другій групі. Чому відбувається саме так? Тому що друга група, в принципі, може продавати товари будь-кому. І підприємствам, і ФОПам, і громадянам, і за кордон, в принципі, всюди. А от ФОП на третій групі може надавати послуги всюди, тобто і за кордон, і громадянам, і підприємствам, і так далі. ФОП на другій групі робити цього не може, і саме це є основною причиною, чому для послуг обирають саме третю групу, щоб могти працювати зі всіма. Для того, щоб отримати перші оплати від клієнтів, вам взагалі достатньо просто взяти готівку, дотримуючись норм закону про касовий апарат, або просто отримати гроші на рахунок. Можна передати реквізити просто смс-кою, повідомленням чи якось так. Це можна робити максимально спрощено, і клієнт тоді в призначенні платежу пише те, що у вас вказано в кведі. Наприклад, якщо ви дизайнер, то оплата дизайну. Якщо ви, наприклад, надаєте послуги з масажу, то оплата масажу. Якщо це оренда, то оплата оренди. Відповідно, це буде достатньо для того, щоб отримати платіж. Звичайно, цю систему можна удосконалювати, ну або ускладнювати, якщо хочете. Наприклад, ви клієнта можете виставити рахунок на оплату, приклад рахунку бачите в себе на екрані, і тоді клієнт бере реквізити, які ви вказали в рахунку, бачить послуги, які ви йому виставили до оплати, фінальну ціну, і таким чином оплачує по цьому рахунку. Ну і нагадаю, що всі бланки рахунків, актів, інвойсів, накладних і так далі ви завжди можете завантажити в мене в магазині документів за посиланням в описі до відео. Чи обов'язково взагалі акт або рахунок на оплату робити? Ні, це не є обов'язково з точки зору прям податкового законодавства, що ви це мусите робити. Це більше по домовленості сторін. Якщо ваш клієнт хоче, щоб ви так робили, то, напевно, щоб з цим клієнтом працювати, потрібно так робити. Знову ж таки, про акт є певний нюанс. Якщо вам оплатили на рахунок, але ви не підписали акт приймання передачі, то чисто юридично і формально цей клієнт може звернутися до вас в суд, сказати, що ви нічого не зробили, ви довести, що ви щось зробили, фактично по документах не зможете. Можете, тому що акту то у вас немає, і внаслідок цього клієнт зможе стягнути з вас ті кошти, які вам оплатив. А якщо б у вас був акт, то це би був доказ того, що клієнт роботу прийняв, він в ньому підписався, і відповідно претензії він би пред'являти не міг. Насправді тут, чи треба акт підписувати, чи не треба, однозначної відповіді немає. Це персональне ваше рішення, і ви можете користуватися ризикоорієнтованим підходом. Наприклад, якщо ви розумієте, що вам платить 50 клієнтів, і максимум хтось один буде виставляти претензію, ну, напевно, зі всіма акти підписувати вам буде важко і не рентабельно. А в ризикових випадках, коли ви розумієте, що щось трошки пахне жареним, ну, тоді можна підписати акт. А якщо ви взагалі не хочете ризикувати, завжди підписуйте акт, робіть це, тратьте на це час, але зато майте на 100% зроблено все ідеально. Якщо у вас клієнт за кордону, чи вам приходять платежі з Пайоніру, то вам потрібно інвойс. Інвойс – це просто опис послуг, які ви зробили, кому ви їх надавали. Він складається зазвичай в англійській і в українській мові, або на іншій якійсь іноземній мові, в залежності від того, з ким ви співпрацюєте за кордоном, з
якої країни, і цей інвойс підписується тільки вами. Підпису тамтої сторони не треба. Те, що прийняла тамта сторона інвойс, означає, що вона провела оплату. Це якраз є підтвердженням цього інвойсу прийняття з тамтої сторони. Також важливе питання, чи потрібен вам договір на третій групі. Ну, тут з одного боку він потрібен, з іншого боку він і не потрібен, якщо ви домовляєтесь усно. Тобто, по суті, договір – це письмова фіксація ваших домовленостей, якщо ви на цьому наполягаєте, якщо ваш контрагент на цьому наполягає, договір підписуйте. По закону це не обов'язково. Але що важливо з точки зору закону – це договір публічної оферти. Якщо у вас є якийсь сайт з онлайн-школою, чи з якимись послугами в інтернеті, чи з товарами в інтернеті, ви зобов'язані розмістити два документи – договір публічної оферти, а також політику конфіденційності. Ці документи вимагає законодавство, якщо у вас їх немає, то ви формально порушуєте закон. Крім того, також хочу сказати, що ми рухаємося в Європу, а в Європі це дуже строго контролюється. Там є такий закон, який називається GDPR, це про захист персональних даних, і відповідно він встановлює досить серйозні вимоги до таких договорів, тому, звичайно, рано чи пізно ми попадемо в Європейський Союз, і цей GDPR буде поширюватися в тому числі на нас. Більше того, якщо ваш бізнес навіть не знаходиться в Європі, а він в Україні чи в будь-якій іншій країні не Європи, ви все одно зобов'язані дотримуватися умов GDPR, тому що побудоване законодавство так, що навіть якщо бізнес за кордоном, все одно його можуть оштрафувати згідно європейських правил. Ну і знову ж таки, повернемося ще коротко до персональних договорів. Якщо ви з клієнтом так вирішили, то підписуєте з ним персональний договір, якщо не вирішили, то він вам не обов'язковий. Тепер давайте проговоримо трішки про касовий апарат на третій групі і візьмемо певні типові кейси. Дуже важливим питанням у тому, чи потрібен вам касовий апарат, чи не потрібен, не в тому, чим ви займаєтесь, а в тому, які платежі ви отримуєте. Я для вас систематизував можливі способи отримання платежів ФОПа на третій групі, і зараз їх прокоментую в залежності від того типу платежу, чи треба РРО, чи не треба. Ну, почнемо з готівки, і тут все елементарно. Якщо ви там в себе в офісі чи на торговій точці отримали готівку, касу вам потрібно. Якщо ви в себе в кабінеті, в офісі за послуги якісь отримаєте оплату від клієнтів картою, тут теж через термінал вам потрібно застосувати окремо ще касовий апарат. Крім того, якщо у вас онлайн-школа чи будь-який інший сайт, де ви отримуєте онлайн-платежі, вам в певних випадках потрібен касовий апарат, але тільки в тих випадках, якщо ви ці послуги надаєте, передаючи якийсь товар. Якщо послуги повністю дистанційні, без жодного контакту з вашим клієнтом, касовий апарат не потрібен. Якщо ви отримуєте гроші з платіжних систем типу Payoneer за кордону, касовий апарат теж вам не потрібен, ну і він так само взагалі вам не потрібен в принципі, коли ви отримуєте гроші на IBAN-рахунок напряму. Каса не застосовується. Також частково можна обійтися без касового апарату в тих випадках, коли ви працюєте з ключем-картою Приватбанку. Якщо ви дали своєму клієнту оплатити через Приватбанк, і в нього теж Приватбанк, то Приват його автоматично перекине на реквізити IBAN, тому тут каси не треба. А якщо, наприклад, клієнт платить з іншого банку на Приват, то тоді в такому випадку його не перекинуть на реквізити IBAN, і в таких транзакціях треба касовий апарат, бо вона вважається еквайринговою транзакцією, про яку ми з вами щойно якраз проговорювали, що там треба каса. Ну, мушу нагадати вам, що касовий апарат – це не обов'язково такий великий термінал, як ви привикли бачити в супермаркетах, де є кнопка нажати і виїжджає шуфлятка з готівкою. Це може бути просто на смартфоні, на комп'ютері, на планшеті, достатньо програму завантажити. Наприклад, можна завантажити ЄЧЕК в описі до цього відео і спокійно собі користуватися. Досить просто, це і не складно. Ну і знову ж таки, справедливо мушу нагадати, що на сьогодні ми живемо в стані війни, і зараз діють певні воєнні пільги, які допомагають бізнесу. Зокрема, встановлено, що в принципі поки що штрафні санкції за порушення умов роботи з касовим апаратом не застосовуються, хоча є політичні декларації влади про те, що касовий апарат скасують з середини року, орієнтовно з липня, і його потрібно буде ставити знову. Це відбувається через те, що Міжнародний валютний фонд має надати програму підтримки України, і він зобов'язав ввести окремим законом повернення фіскалізації для бізнесу з 1 липня 2023 року. ФОП третьої групи на момент зйомки цього відео може платити три різні види податків в залежності від того, яку ставку податків він собі обрав. Ну, звичайна воєнна пільга 2% з обороту, вона має діяти тільки до липня 2023 року, але треба слідкувати за новинами. В такому випадку ви один раз в місяць даєте звіт, один раз в місяць сплачуєте податок і платите оці 2%. Також ви можете обрати 3%, це є стандартна типова ставка, яка в принципі діє завжди. Вам, крім того, треба
буде платити і ПДВ, звіт здається раз в квартал, і податок платиться теж раз в квартал. Ну і класична ставка 5%, до якої всі звикли, тут теж поквартально вона працює абсолютно без проблем, в принципі завжди, оскільки це стаціонарна ставка оподаткування. Також трішки нагадаю про звіт. Сам звіт подається 40 днів після закінчення кварталу, а податок сплачується 50 днів після завершення кварталу. Звітність для 3% та 5% подається накопичувальним шляхом. Тобто, якщо ви подаєте звітність за перший квартал, це підсумок доходу за перший квартал. Якщо ви подаєте звітність за другий квартал, то це підсумок доходу за перший та другий квартал. А якщо ви подаєте звітність за третій квартал чи за рік, то це, звичайно, що підсумок всіх цих кварталів, в межах яких ви працювали. ФОП на третій групі також може мати і найманих працівників. Тоді в нього додається так звана об'єднана звітність, яку потрібно подавати щокварталу за кожен місяць, за який у вас працювали працівники. Крім того, ви можете подавати додаток до звіту 4DF, який подається за розрахунки з ФОПами. Якщо ви ФОП, платите з рахунку ФОПа іншому ФОПу, то тоді якраз цей 4DF треба подавати. Щоб цього уникнути, треба скинути з гроші ФОПа на особисту карту і з неї заплатити. Різниці в платежі не буде, але звітність подавати додатково не потрібно. Як ви знаєте, ФОП третя група платить податок від обороту, але є певні механізми і юридичні конструкції, коли можна платити від чистого гонорару. Проте податковий кодекс має статтю 292.4, яка дає можливість укласти договір доручення, транспортного експедирування, агентський договір, договір комісії, і на основі цього можна оподатковувати тільки свій чистий дохід, а не загальний оборот. Ну, тобто, простими словами, ви будете платити 5% не з 10 тисяч, які отримали як повний оборот, а з тисячі чистого вашого гонорару. Поясню цю конструкцію на практиці. Досить часто її використовують туристичні агенти, які купляють в туристичного оператора готовий тур, продають клієнту цей готовий тур, ну, наприклад, купляють тур за 10 тисяч, відповідно, від клієнта беруть 11 тисяч. Від клієнта взяли 11 тисяч і зразу 10 тисяч переслали оператору за тур. Оператор цей тур собі проводить, а агент собі отримує тільки 1000 гривень як свій гонорар і тільки з 1000 гривень платить свій податок, хоча по факту на рахунок отримав 11 тисяч гривень. Ну, в цьому випадку зверну увагу, що звичайно, що має бути підписаний договір, в даній конструкції це агентський договір, має бути підписаний акт про продажу і обов'язково агент має готувати звітність про свої продажі. Тоді це буде працювати. Трішки є бюрократії, але якщо дуже потрібно, то можна реалізувати, в тому числі навіть конструкції із дропшипінгом, якщо ваш постачальник буде підписувати ці договори для вас, можна реалізовувати. Тим не менше, не переключайтесь на цій позитивній ноті, нажимайте зразу на екран на моє наступне відео, в якому я розповів все, що треба знати про ФОП на другій групі. Обов'язково переходьте, побачимось в наступному відео.